Один замішує будівельний розчин, а інший – штукатурить стіни. Колишній вихованець будинку сімейного типу з Ярмолинць Андрій Ібадулаєв наразі ремонтує своє власне житло, яке йому придбали минулого року на державні кошти. Зараз почали з туалету робити, там збивали, плитку стару виносили, зараз почали штукатурити це все, підключили вже отоплення, труби поміняли, батареї і котла нового повішали. І підключили воду вже в туалеті і зараз штукатуримо. Моєї сестри чоловік понімається по всьому, він штукатурив в мене вдома. Андрій – студент, гроші на ремонтні роботи, каже, збирають спільно з мамою. Мама допомагає. Ну, там трошки стипендії, там мама доложує, там все, допомагає. Якось разом це все робимо. Відчуття приємні, що маєш свою власну домівку. Головне, щоб криша над головою була, а далі все помаленьку зробиться. До будинку сімейного типу Андрій потрапив у трирічному віці. Мене взяли туди, коли мені було 3 роки. І я вже зараз мені 20, ну, і 18 років там прожив. Я там щасливий, мене там виховували. Мені там було добре. Поки ведуться ремонтні роботи у новій квартирі, живе хлопець у будинку з батьками. На сьогоднішній день ми вже маємо 8 діток в дитячому будинку сімейного типу, 2 діток під опікою. Є в нас дітки, які вже фактично вибули з дитячого будинку сімейного типу, тому що вже закінчили навчання і надалі не можуть перебувати. Деякі діти перебувають в нас, тому що вони не мають свого ще житла і не мають куди повернутися. З тих коштів, які ми отримуємо на дітей, звісно, що ми робили якісь заощадження для майбутнього цих дітей. Але ну, цього фактично не вистачає для того, щоб кожній дитині, яка от в нас перебуває, щоб отримати, ну, придбати житло. З 2015 року діє програма про виділення субвенції про придбання житла для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Розповсюджується вона на осіб віком від 18 до 23 років, розповідає начальник служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур. У цьому році вона трошечки модифікована, ця програма, оскільки дозволено давати компенсацію, щоб діти купляли самі собі це житло. За ці кошти вони можуть купити тільки житло. І ще в чому новація? В тому, що ця компенсація, якщо, до прикладу, вони її отримали в жовтні місяці, то вони мають право використати її аж до жовтня наступного року. Тобто вони собі підбирають в межах Хмельницької області. Вони собі підбирають житло, чи це місто, чи це село. Вартість відповідно до розрахунку по формулі 354 тисячі. В цьому році у нас уже виділені кошти на всі райони на 75 чи квартир, чи будинків 75 особ. На сьогодні куплено вже 23. У планах багатодітної родини придбати житло ще для однієї дівчинки. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.